Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без обстрілів, тож всі ми мали змогу відпочити. Нагадуємо, не наражайте себе на небезпеку на пляжах та узбережжі. Триває заборона. Ми ж і надалі продовжуємо працювати в посиленому режимі несення служби задля вашої безпеки. Протягом доби патрульні поліцейські опрацювали 1090 викликів. Зупинили 13 нетверезих водіїв, перевірили 75 підозрілих осіб. А також доставили до відділків поліції 16 порушників комендантської години. Нагадаємо, якщо людина в комендантський час знаходиться на вулиці, то правоохоронці мають право зупинити та перевірити наявність документів. Патрульні наділені правом проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу, вантажу, службових приміщень та житла затриманих громадян. Люди, схаменіться, на вулиці війна, дотримуйтесь правил безпеки воєнного стану. Вчора на дорогах міста трапилась одна дорожня подія з потерпілими. Так, на вулиці Болгарській водійка автомобіля Toyota скоїла наїзд на пішохода. Як повідомила сама водій транспортного засобу, жінка-пішохід раптово вибігла на проїжджу частину. Потерпілу доставили до лікарні, на місці події працював слідчий. Протягом доби патрульні поліцейські затримали 4 чоловіків з наркотичними речовинами. Перша подія сталася на вулиці Фонтанська дорога. Патрульні зупинили автівку, в якій перебувало 3 осіб. Спілкуючись з правоохоронцями, чоловіки помітно нервували. Та на запитання, чи є у них заборонені речі, один з чоловіків почав тікати. Під час бігу кинув на землю згорток з речовиною рослинного походження. Патрульні вмить наздогнали та затримали втікача. На землі поруч знаходився згорток з канабісом. Друга подія сталася на вулиці Полтавській. Вночі патрульні зупинили порушника комендантської години. Під час огляду речей було знайдено згорток з наркотичною речовиною. Також з'ясувалося, що чоловік є закладником наркотичних речовин, що було підтверджено фотографіями та переписками в телефоні. В обох подіях чоловіків передали слідчим. Вчора на вулиці Соляній громадяни виявили предмет, схожий на гранату. Патрульні поліцейські негайно викликали вибухотехніків та здійснювали охорону місця події. Нагадуємо, в разі знаходження підозрілого предмету негайно телефонуйте 102. Не чіпайте, не пересувайте його, а також відійдіть на безпечну відстань. Гарного нам всім робочого тижня. Будьте свідомими, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!